Від раннього неоліту до 1991 року. Всю історію української державності цього періоду письменники брати Капранові вмістили у 80 сторінок. Цільова аудиторія, за задумом авторів, школярі та студенти. Вони читати багато не звикли, тому кожна епоха становлення незалежності у Капранових – один розворот. Завдяки цьому книгу зробили за екранним принципом. Ми мали мислення сторінкове, тобто коли сторінка закінчується, я її перегортаю. Сучасна молодь має мислення екранне. Абсолютна більшість людей не тисне кнопку «Читати далі». Їм вистачає того, що на екрані. Абсолютна більшість сайтів, то що нижче екрана – сліпа зона. Значить, ми повинні їм дати матеріал, який вони зможуть в цій системі координат сприйняти. Тобто, розворот книжки – це фактично екран, на якому все повинно бути видно. Пишучи мальовану історію незалежності України, брати Капранови консультувалися із багатьма істориками та етнографами. А над ілюстраціями працювали 6 художників із 6 міст України. Нашому земляку Олександру Костенку дісталися 2 найважчі глави – «Кочевики» і «Русь». Прийшлося ізучити масу матеріалу, перш ніж рисувати. В історію погрузитися. Там. Хорошо, інтернет зараз є. Где-то около месяца изучал все эти вот, даже как одежду изобразить, это тоже была проблема, потому что не везде можно найти подходящее, как оно выглядело на самом деле. История державности у цій книзі об'єктивна та допомагає розібратися у всіх конфліктних питаннях, які останнім часом підіймають політики задля піару, запевняють автори. Але дарувати її комусь із них, кажуть, дзузьки. Добиватися того, аби вона увійшла у перелік підручників для школи, теж не будуть. Там треба давати, починаючи від низових цих, як називається, висновків, аж до затвердження комісії. У нас нема стільки денег. От, по-перше. По-друге, скоріш за все, там спім плати, не плати. Вони... Це дорого, це не в смислі офіційно, це в смислі по факту. Потім їм плати, не плати, але ідеологія не відповідає міністерству. І точно не затвердили. Тут можна вгатити бабок, а потім скажуть, ой, міністр не підписав. І що? Готові подарувати безкоштовно цю книгу табачникам? Та що, Господь з вами? Табачникам навіть плюнуть не безкоштовно, жалко. Ви що? Яке безкоштовно? Вони крадуть наші гроші, вони вже Україну доводять до банкрутства, вони зажрались скоти, блін, вони не знають, де який годинник начепить. І їм щось дарувати? Якщо йому подарувати цю книжку, він її не прочитає. От якщо він, сука, стане в чергу, відстоїть і візьме книжку і підпише. До речі, Яценюк стояв в черзі у нас на форумі, хоча ми йому пропонували, каже, Арсен Петрович, ви люди не зайняті, підходьте з заднього ходу. Він сказав, ні, я відстою в черзі. Став в чергу і чесно відстояв, і корона з нього не упала. Мальовану історію Дмитра та Віталія за статистикою найчастіше купують для дітей та вчителів історії. Брати сподіваються, третіми у цьому списку все ж таки стануть українські політики. Юлія Мельниченко, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.